Все без порушення пам'ятника незалежності. Сьогодні ми хочемо показати вам той проект, який виграв, який здобув перемогу, той проект, який має бути втілений, реалізований в Тернополі, який має збудований і постати тут, щоб бути пам'ятником нашої незалежності. Зараз ви бачите його перед собою. Цей проект, який проходив обговорення, який чимало разів зазнавав чималих змін, але остаточний варіант сьогодні ви можете побачити. Лауреатом другої премії проведеного конкурсу на кращий проект пам'ятника незалежності України в місті Тернополі було запропоновано доопрацювати подану ідею для подальшого розгляду мистецтвознавцям, художникам і архітекторам міста. Новий художній образ монументу був поданий авторами у вигляді високого колоноподібного постаменту, який завершує скульптурна композиція молодої України із стилізованим християнським символом відродження журавлем. Представлений варіант художньої композиції погоджений обласною художньою радою. Одночасно рішенням ради авторам дано право подальшого пошуку досконалості художнього образу пам'ятника. Відповідно до рішення виконавчого комітету Тернопільської міської ради від 12 жовтня 2011 року номер 1721 про нагородження призерів конкурсу на кращий проект пам'ятника незалежності України в місті Тернополі призерами визначено авторський колектив у складі скульптора Санцядло Івана Йосиповича та архітектора місько Бориса Омеляновича, місто Тернопіль.